Організатори концерту, відомі на Закарпатті і за кордоном трубачі Томас та Емерих Поповичі, задоволені результатом мистецької події. Погодьтеся, нагода виступити із відомими артистами трапляється не так часто. Ми планували цей концерт досить давно, і він дуже гарно вийшов. Дякуємо за те, що ми могли з ними співпрацювати. Ці всі репетиції, які проходили до концерту, вони були дуже насичені, і ми дуже багато могли навчитися один від одного, граючи разом. Так що я дякую їм, дякую всім глядачам, що прийшли нас підтримати на цей чудовий концерт. Гість із Будапешта Томаш Тофт має надію продовжити співпрацю із ужгородськими музикантами. Зокрема, у планах виступити із камерним оркестром Закарпатської обласної філармонії. Nagyon remélem összejön az Ungvári Filharmonia kamarazenekarával. Сподіваюся, що вдасться реалізувати запланований на наступну весну спільний концерт з камерним оркестром обласної філармонії. Якщо так, то я спробую заграти один з найважчих концертів для труби – Гайден. Концерт для труби з оркестром «Мі-бемоль». Моріс Андре колись казав про цей твір, який він ніколи ніде не грав, ні на концерті, ні в запису, що він найважчий. А я спробую заграти, можливо, вийде. У програмі концерту прозвучали твори Баха, Генделя, Марчелло, Вівальді, Пахельбеля, Шарпантьє. Поринути у світ класичного мистецтва крізь звучання органу та труби на концерт приїхали глядачі з різних куточків Закарпаття. Надзвичайно чудова атмосфера. Ми приїхали спеціально з Іршави послухати видатного трубача і, звичайно, наших земляків, поповичів. Дуже нам сподобалися різні стилі гри, і навіть на різних інструментах, як ми замітили. І мене вразило співдружність музикантів, які фактично, я думаю, мали дуже мало часу на разом згуртуватися і представити таку гарну музику. Дуже вражені, багато емоцій, чудова музика, успіхів музикантам, браво! Прихожани храму кажуть, що напередодні різдвяно-новорічних свят музика у церкві звучить особливо піднесено, торкається найпотаємніших струн людської душі. Настільки я наповнилася любов'ю і музикою, що і тим паче, що наближається Різдво Христове, саме нашого свята. І це для мене дуже-дуже велике, я не знаю, любов, радість, сум і все, що є людське, це все сьогодні прозвучало в цій музиці. Дуже гарно, дякую.